20 травня 2019 року прибула ВІП президент України Володимир Зеленський. Увесь український політикум і громадяни країни зосереджені на політичних змінах і обговорюють перші укази нового глави держави. Один із перших і один із найбільш політично важливих, але й суперечливих – це указ про дострокові парламентські вибори. Замість 31 жовтня українці голосуватимуть за новий склад Верховної Ради 21 липня. Про ці події говоримо із почесним громадянином Сум Анатолієм Єпіфановим. Одна політика в голові всіх, і більше нічого нема. І в бабушки вже в автобусі кричить, за того діли, той за того діли. Слушайте, до чого ми дожилися? А хто буде думати за економіку, хто буде думати за соціальні питання, як війну закрити, і все багато других питань. Ми вибори. Президент, звісно, заявив, хорошо, я не хочу нічого говорити, народ довірився йому. Народ буде сам його, як називається, не то, що контролювати, і виводи оцінювати через час. Якщо будуть вибори в жовтні місяць, він потеряє весь авторитет. Тому що за цей час економіка не здвинеться, нічого не буде, війна не спів закінчити. Страх на переговори йде. Я почав би не з того, не з виборів. Я б почав з того, що він сказав, що я, навіть президента, я должен потеряє, намікає на те, що він буде говорити. То би не був, який він був, не був президент. Нравиться йому ворог чи не нравиться. Симпатії йому чи не симпатії до Росії. Ну без Росії ви не закінчите ніколи і без тих війн. Переговори не вступати. Не хочу за ті Мінські. Мінські умови, це всі вже повиходили, тут навіть Марчук вийшов, який зображає в цьому ділі, бивший прем'єр СБ України. Всі повиходили ті спеці. Те тут було написано би так. Вони нічого не давали, нічого не говорили, це яка-то домовленість, яка нічого не вирішувала. Особисто треба заінтересовані дві сторони сідати. А сторони є там, які вони не вирішують, вони не справили, виборні вони неправильно зробили, вибори область не можуть об'являти, державу через публіку створювати не може по Конституції української, та й взагалі ніякої немає. Ну, саме вони назвали самозванці, сидять вже 4 роки. Воюють. Ті, звісно, фінансують, їм дають копійку, їм дають оружие, їм дають многое кое-чого. Ну, взагалі, то війна підтримувана оттуда, але треба сідати переговори. Може потеряти треба голову свою, може потеряти все, але закрив війну. Одне з головних завдань Верховної Ради 8-го скликання – коаліційне зобов'язання про зміну виборчого законодавства, акцентує Анатолій Єпіфанов. Найбільш дискусійні питання – відміни мажоритарки, ухвалення норми про відкриті партійні списки, скасування депутатського імунітету. Але, схоже, іронізує досвідчений політик, обранцям під куполом ці зміни не потрібні. Рішення про дострокові вибори вважає юридично сумнівним, але підкреслює – політично доцільним для новообраного президента. Провести треба, наче, я п'ять говорю, якщо буде проводитися в жовтні, імідж президента упаде незвісно куди. Тобто довіря, він сьогодні довіря народу. 73% і кричали, коли не йшов. Він вміє до людей підійти, ну тут є психологія чоловіка, тим більше він, його роль була така артистична, тому що він артист залишився, і улыбки, і все остальне. Досвід сцени, так. Да, досвід сцени. Тому, тому він повинен був розпустити. Діти прицепились до коаліції, правильно теж. Ну вони не уступять. Йому, якщо він не договориться определенно, і десь в пределах половини не набере голосів, які сьогодні його підтримують чітко, то, я думаю, вони в суді відіграють, в конституційному суді, що передвинуть ці вибори на жовтий місяць. Ніхто, а стара влада, не дасть себе просто так скушати. Тим більше вони зубасті, вони опитні, вони мудрі. Вони багаті, у них є спеці, у них зв'язки, вони так просто владу не дають. Влада дається тяжко, але віддавати її дуже теж тяжко. Особливо тим людям, які знають, що за цим потягнеться і ще определенний слід, ну так можна сказати, законності. Тому і парламентське, то що назвали, дай Бог, розпустити право може. Ну ще неізвісно чому. Той Конституційний суд подав, той туди подав, той кричить так. Там є определенні сили, які зацікавлені зробити сьогодні вибори, ціла група партій. Ну, кожен тепер буде створювати свою партію і кудись примикати. Ні Парубій не піде просто так, ні Гройсман не просто так за сцени не піде. Все інше. Ну, головне не в цьому. Треба робити. Тут рішення прийнято таке рішительне. Ну, його потягнуть не так легко. Тим паче мати команду, ну, таку свіженьку ще, і неопитною.
І в законодавчому плані нашому можна любого хороший приклад зробити його поганим. Ну, якщо вчора там немножко полистав, то на інтернет, а телевізор посмотрів, як вони там виступали, то сумів вже порубі сказати, що ти там не таку бумажку написав. І 20 чи 30 минут я тобі дам, що ти під регламент. Регламенти ці хотіли, міняли, як хотіли його, і робили, як його хотіли. Тому що регламент наш. По нашому регламенту вони несколько разів Конституцію міняли. Конституція, саме головне, неправильно було зроблено, що Конституція прийнята Верховною Радою. Конституція повинна бути прийнята всенародно. В Америці Конституція не міняється, скільки є Америка, коли соєднилась північ і юг, і зроблена Конституція, і з'явився Вашингтон, перший президент. Вона не міняється до сих пор, крім деяких моїх поправочок. Її ж не міняє ні Конгрес, ні сенатори, ніхто ж їх не мішає. А в нас прийшла депутатська група, будемо 5 міняти, не подобається мені. То президент мало прав, то дадим там більше, то ми зробимо так. Ну, якщо в Конституції жити, то що в нас освіта платна, що в нас медицина вся платна. І все це нормально, тому що поправочки робити, мінусь світа свої уступки робити якісь, щоб виживали, тому що вони можуть фінансувати з бюджету, потім дають, щоб виживали ці вузи та школи та все інше. А Мінздрав теж, ти ж лічишся за гроші. А написано Конституція, так Конституція, чому там? Ніхто не ставив питання, що нарушається Конституція. Чому нікого не сажають? Тому що воно нікому не пахне. Тому що там нема стоять, там нещасні врачі, які не знають, чим лічити. І чоловік-пацієнт, який приходить і не знає, його треба вилічити, тому що копійку після нього дає. От давай займемося чим. Колись президент Кучма казав так, ну це ж опитний директор, в своє время ракетчик і взагалі з опитом, тим більше перед тим поробив прем'єром і ще. І що мене це і казав, коли я перший срок закінчу, я тільки навчився робити. Він тільки навчився, а на другий срок вже починає хорошо робити. А якщо ти приходиш, взагалі нічого ніде не робив. Якщо не був председателем сільської ради. Все. Я розумію, що народ голосував, тому що їм діватися вже нікуди, йому все надоїло. І що кого угодно, аби не того. Я з тим довіри вже нема. І не було. Вони працювали на себе. Тут точно понятно, як піде. Я не хочу сравнювати кого-то там. Я їх всіх цих президентів знаю. Починаю від Кравчука зробив, з Кучма робив плотнішим образом. Я вважаю, що цей президент Кучма був на українське найкращим президентом. І чесним був. І слово держав. І вирішував питання. Тому у всіх цих ділах, особливо парламентських, треба бути чуть осторожніше. Нам світять вибори, як звізда піонерів, тільки залишаться на старій основі. Можуть залишатися мажоритарщики, залишатися все. То, що вони кричали. Тоді практично він вступає в ту саму гру, що і те. Тому не змінив закон новий, виборчий. Ми вступаємо на ті самі граблі. Тільки досрочно. Тоді ще з'явиться можливість, я ж розумію його. Якщо у нього авторитет як президент, авторитет його партії, номер один. Тому що вірять йому, вірять його партії. Ну в партії ще ніхто не знає, хто там в тій партії, але вже вірять. Ну там теж з'явиться мажоритарщик, який буде закон. З'явиться партія. Тобто ми залишаємося ті діла. З'являться мажоритарщики. Ну, це люди самостоятельні. Во-первых, нічим не візьмеш. Другий вопрос, вони знають, як рішати вопрос. Тому тут діла. Хоч я не знаю. Ну, це ми так думаємо. У багатьох странах на мажоритарності, якщо не ошибаюсь, Франція і ще де-то, і в Америці, я не ошибаюсь, мажоритарщики. Ну, конгресмени йдуть же самі, вибираючи їх віддільно. Це ж мажоритарщики. І партія демократична. Демократична республіка Чеха, да? Да, республіканська. І республіканська, дві партії. У нас їх 350, в тому-то й діло. Тому вони змінили цей вопрос, ми теж саме повторимо. А в цей вопрос я розумію, тому що якщо не зробити до кінця, то ці проснуться, обпіряться, протряхнуться і обой пійдуть. А тут час покаже, що змінення нема. А народ хоче завтра змінити. Это любой президент, який сьогодні не прийшов, завтра нічого не зробить. Тут понятно даже, хто б там не був на місці там Зеленського чи кого. Тому треба проводити, як полагається. 21-го об'явили, треба проводити.
Україна – парламентсько-президентська республіка, продовжує Анатолій Єпіфанов. І доки глава держави набирається досвіду державного управління, саме парламент має бути центром ухвалення рішень, центром політичної стабільності для цілої країни, тим більше, яка в стані війни. Однак тепер, говорить Анатолій Єпіфанов, настає безвладдя у багатьох сферах. Без парламента не буде назначен міністр один, не буде прем'єр на це. Прем'єр ушов Гройсман, так. Я б на місці не спішив би такі заявки робити. Спочатку треба навіть ворога заставити на себе поробити, а потім вже кричать. Який там Гройсман не є, ну, він на ходу, він на коні сидить. То, що розбиратися правильно, неправильно, багато там помилок є, чи робилось не так, як нудно, і то-то-то. Ну, треба не держати, поки не підбереш. Ніколи не знімай, як називається, із якоїсь посади, якщо немає заступника. А заступника немає. Тим більше назначають цього заступника. Верховна Рада, яка сьогодні розпущена. Щоб упав економіки, дирка. Рішення управлінське, дирка. Тому тут треба думати, і хто-то советує йому, треба дуже думати. Советчики не дуже хороші. Мене навіть не це беспокоїть. Там вони деруться вверху. А що внизу робиться? Ніхто ж нічого не знає. Ну так. От то буде. Нема нічого. Ніхто нічим не управляє вже давно. По закону голови адміністрації повинні йти в відставку всі. Всі по всім питанням. Так, полагається по закону положення о адміністрації президента і Конституції, в тому числі. Тому, а хто буде робити? Є заміна? Нема. Це там, що адміністрацію подобрали. Це канцеляристи. Міністр неізвісно хто. Комітети неізвісно хто. Прокурори неізвісно хто. Тобто, і, як казати, і не кожен ще може підробити. Тому що йдуть робити, коли уверені, що шеф тебе управляє тобою, захистить тебе. А якщо беремо для того, щоб шефа навчити робити, це вже не те. Немає закону, по якому йдемо. Немає. Нема мажоритарщик, прийміть рішення. Нема партійної чи відкриті ті списки, про партійну систему відкриті списки, прийміть рішення. Уважаю, якщо мажоритарщик добрати, то останеться пропорційна система закрита. Угу. Тут неправильно. Я не знаю, за кого суть. Коаліція повинна була прийняти закон про вибори. Вона ж не зробила. Коаліція чи депутатська, депутати повинні прийняти цей питання. І теж недоторканність. Угу. П'ять поговорили про вже забули недоторканність. Як себе почувствував, це діло. І недоторканності нема. Так треба додавити ті питання. Ну, саме головне питання, я п'ять говорю, це діла на кордоні. Треба сідати, плюнути там все. Якщо б я був на його місці, я б із чортом бесідував, мені безразлично, аби договоритися, щоб був там мир. Не в ім'я себе, не в ім'я свого інуча, а в ім'я того, що там закінчилось. Грамотно. Територію треба спасати. Його не просто спасти, її ще треба встановити. І ми бачимо, це теж, щоб кордон передвинувся туди. Поки цього кордону не буде, держава не существує. А плакати, бігати на заході, на це дайте, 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 і п'ять волі защити, і будеш зависимий. Ми ж називаємося незалежна страна. Незалежна. Якщо незалежний, то він теж незалежний тим перед ким. Тоді називає себе суверенний. Суверенне – то кордони, це армія. Ну, незалежна. А незалежна – ти нічого не залежиш. Ні по грошам, ні від сусідів. Взагалі незалежний. Тоді будеш називатися незалежним. А так, тому я розумію, що йому нелегко. Він хоче це зробити. Ясно, що я розумію, що виборна кампанія була составлена. І лозунг хороший, іначе дійство хороше. Але він не треба учитувати, що в тебе сильний противник. І якщо в тебе не буде авторитетних людей, не треба сьогодні вважати, що це ті пішли. Там є теж умні люди, є умні губернатори. Може їх оставити треба. Вони знають райони, тобто область, знають все. А якщо новенький прийде, п'ять буде осваюватися, всі новенькі. Коли ж ту економіку? Тільки пройшло час і срок вже нових виборів, п'ять нічого нема. Одному сказати, дайте нам ще п'ять років, тільки ми навчилися. Тому не я советчик там, але думати. А ще ви на містах повинні бути місцеві глави адміністрації. Ні в якому випадку десантовані з інших областей або міст, які знають тут. Саме страшне, що старий. І уряд, і власть, влада не закінчили децентралізацію. Угу. Вони створили ОТГ, об'єднані територіальні громади.
Я називаю отдельні преступні групіровки вже починають працювати там. Тому вже таку владу дали, і контролю над ними ніякого нема. Їх ніхто не контролює. І кадри роздули. І хто кадри роздули, зарплату пороздував, ну пішло. Ці діла. Ну то таке діло. Ну що діло з цим адміністраціям району, що діло з районними радами? Ну їх нічого нема. І владу вони не мають тепер ніяку. Чого ж? А, сказав, без обов'язку. От де треба займатися. Ну, це повинно бути. Теж професіонали. Тому, якщо за все хвататися, то нічого не зробиш. Не хватить пальців на руках і ногах, щоб закрити ці дірки, грубо говоря. Тому сьогодні треба вибрати направлення. Направлення правильно вибрати. Направлення потрібно стабілізувати політичну обстановку, стабілізувати війну і зайняти економікою. Щоб нею займатися, потрібно більше вливання грошей. Дуже більше вливання. Якщо не буде цього, аж вливання – це інвестиції. А інвестиції не приходять в воюючу країну. Ніхто не прийде. Вже тікає капітал. І чим більше ми санкцій будемо приміняти, тим більше не буде чи ми, чи нам. Чи взагалі нас ограждати будуть. Тому ніхто не буде приходити. Де гроші брати? Банковці цим уничтожили. Госпожа Гонтарева уграла 80 до 100 банків. Для того, щоб створити 2-3 банки, які курірувалися великими вождями. Що ми не розуміємо? Розуміємо. І то, що грали і клієнтур забрали туди, куди треба, і не треба. І кольше друге, ну то тонкості банківські, не буду їх називати. От треба банківську систему зайнятися немедленно. Не буде банківської системи, не буде кредитів нормальних відсюди, не буде толку. Тому що повинно бути, і повинні бути реформи в землі, як я говорив, рано чи пізно. Не треба боятися землю товаром називати. Тому що фермер візьме потім кредит банки, якщо буде він не 24%, не 26%, хоча б 12%, хоча б 14%, не так, як в Європі від 3 до 5. А то Європа – Європа, а сидимо, толкаємося на рівні непонятно чого. Тому от це вся кура питань, яка приводить до політичних питань. І тому, якщо там умний чоловік, то розгромить по повному програму любого, якщо я тебе не люблю. Якщо не люблю, розгромлю. А якщо люблю, промовчу. Хоч і хочеться вкусити. Такий народ у нас український. Обов'язково треба, щоб як згоріла сарай, так і хата згоріла. Такі ми вже є, нікуди не дінемося. Історія так говорить. Тому совет один єдиний. Взявся приймати найрішительніший вопрос. А по війні садиться за стіл переговорів. Немедленно. Навіть з ворогом. Вони вороги. Ну нікуди не дінеться. Тому що друга. А просто кричать, просить, придавіть їх через це, через то. Та ніхто не хоче давити. Ну 300 років, щоб я давив ту Росію, яка торгує з ким-то. Північним потоком не задавиш. Вони роблять, роблять. Вони убрать. Китайці напустили до Уралу? Напустили. Зараз Китаю віддадуть газ, весь вопрос. І 300 років там Європа нужна. Це 51% запасу, нікуди не дінеться. Я не проповідую історію, але я економічно розсуждаю. Запаси, мощності в Росії нещерпаємо. 51% за запасом нетру. Так що ти будеш воювати? Ми завтра скажемо на бурі нових і привіт, до свидання. А якщо в нас не буде газ іти отсюди, труби, привіт. Жавіє на металлом ніхто не купить. А 3,5 мільярда відкладується газом тільки. То правильно говорять, туди пішло. Розказують, а туди ми закупаємо. Що ми закупаємо? Ми тут купили. Тільки туди гроші слили. Називається надбавкою хорошою. В розмові, як завжди, і тема великої геополітики, в якій Україна як об'єкт геополітичних інтересів двох сильних держав. Україна була розіграшна карта всю історію, наскільки вона существувала. Вона самостоятельно ніколи в житті не була. Не це діло. Вона чуть самостоятельно була при Совєтському Союзі. Українська республіка, вторая після СРСР, хто б там не говорив. І сама подужна республіка була. Тому що потенціал її був не хуже, ніж РСФСР. Остальні там 14 скільки там республік по сравненню з Україною були ноль. Тут було все, що можна було робити, починаючи з ракети, закінчуючи паровозами. Все було. І навіть своя нефть. І є вона. Вона законсервована була в 1957 році, коли Україна давала 18-19 мільйонів тонн. Потім законсервували, тому що почали розвивати там.
Тоді ж думали. Вон під Ромнами законсервовано, перед війною була скважина. І вони залишилися. Американці свої скважини консервують і беруть чужую. А на чорний день держать свою нефть. Поэтому это была правильная политика сделать. То, что нам ее развивать надо сегодня, и газ, и все. Я не хочу тут цифр развивать по Ахтырке, они не то, что засекречены, но тут лежит половина всей нефти Украины. Развивайте. Но мы добываем сегодня, я уже говорил еще раз, около миллиона тонн. Тогда, когда я тут в области был, мы добывали с Рапием покойным, царство небесное, тоже сгорел за реформы. Добывали 4,5-4,7 миллиона тонн. И 425 тонн, тысяч тонн оставалось в области. И мы кормили всех. И ТЭЦ, и МЭЦ, и уголь не добывали Роттердам плюс. А все было самое-самое дешевое. И тарифы самые-самые маленькие были. Потому что давали на внутреннюю политику. Это называлось региональная политика. И региональная экономика. И зерна было 150 тонн своих, тысяч, я сказал. И сахара было 12 тысяч с половиной. А сьогодні два мішка і то завозної. Нещасний один в Білополі грузинчар, ні, армянин чи азербайджанець прийшов, і того надули так, що він у битках залишився, построїв завод посередній. І з 19 залишилося ні одного. От це чим треба займатися. І зважаючи на ці аргументи, країна має гуртуватись для їх вирішення. А щоб займатися, спеці повинні бути. Сила, політична сила, економічна сила волі. От і буде це таке, лише буде порядок. А так будемо розказувати. Так, слухайте, американці. Американці ніколи в житті не хочуть, щоб цілі країни в нього були. Ніколи в житті. І любой не хоче. Любой. А ми знаходимося між Європою і цим, і Росією. Географічно сложено. Не пішли туди, підемо туди, той боїться, що ракети натовські будуть стояти тут, в Сумській області. Ну так, я грубо говорю. Йдемо туди, але поки ми, крім кредитів і віддачі робочої сили сюди, туди віддали, без візу, нічого реформа не зробили, міжнародне. Бігає весь народ, це люди, сьогодні людей нема, строїтеля нема. Що я тут зображаю в цьому ділі? Чи не маляра нормально не знайдеш? Нема. Тому що тут роботи не було, вони в'їхали туди робити. Сьогодні новій команді, яка вона не є, треба допомогти. Треба допомогти. Тому що 5 вибирати, одні вибори. От виборів до виборів, от виборів до виборів. Потім м'яс не пойдуть вибори. Потім громади непонятно, що буде. І пішло. І цим ми відкликаємо людей. От саме насущні проблеми житейські. Саме страшне, що молодіж наша пропадає. Посмотрите, я не хочу тут мене, пример, возле дома. Сидить вся баба маскарад. На колодка возле меня. И курять, и смалять. От 5 класса. И пиво п'ють. І не то, що родители погані. І не в тому, що школа. І школа. У нас нет государственної програми, як зайняти молодежь. Ладно, було, що б там не говорив. Ну, були організації. У нас є управління і Міністерство спорту. І молоді. Є. Спортом займаються молоді, ні. У нас вон сидить управління. Доклад, слухаю його, на колеї чи не на колеї, на апарат. Ми будемо строїти центр спортивної площадки. А чому тут спортивна площадка? Хорошо, що ти строїш спортивну площадку. Молодіж сьогодні, при всіх вопросах, держати треба в їжових рукавицях. І батько, і мати, і школа. Ну і що має бути? Государство. А государство має построїти ідеологію, щоб вони любили родину. Критикують там, що там якісь організації піонерського воскресли. І вони це робили. Я у школі, коли був, нас вчили стріляти. І правильно робили. Родину захищати треба. І Україну треба захищати. І тому має бути. Він буде загружений. Ну, має бути назвати. Скаути називи, як угодно. Але ця організація має существувати. Привлечь їх треба. Виїхати в ліс. Провести соревнування. Різні. Кашу зварити. Як раніше їздили. І це має бути в кожному районі все. Це має бути государство програма. Даже форму якусь пошити інтересну за счет государства, щоб вони були, тянулися туди. Тоді вони на вулиці не будуть сидіти. Не курити, пиво не пити ще кое-що. І наркотики вже з'явилися. Це страшно. От чим займатися треба. І місцевій владі, і все. Іначе ми потеряємо майбутнє України.
конце скажу одно. Що таке реформа? Чукча, білку, стріляв там в лісу. Ну, лісок та є. Зимою вже охотяться, білка, пісець, там, лисиця. Тому що потім розтає, там вже не вийдеш нічого. І кормить сім'ю потім. Приїжджають японці, пору продають, патрони, ружі, там, їду. І рано приходить, димить, курить, відкриває ірану рідну. Став отак, уперся в стол і дивиться. П'ятеро і шестеро мають чукчат, грязні, замурзані, не бриті, не миті. Він став, уперся і думає, каже, що це мені робити? Чи їх помити, побрити, чи нових наробити? Чому я це сказав? Каже, хай думає, це теж політика. Чи нових наробити, чи тих побити, помити і побрити. І заставити роботи. Некоторі. Іначе час потеряють.